Смертельне падіння з висоти. У Києві сьогодні близько полудня із 16-го поверху випала 15-річна дівчина. Що стало причиною? Вбивство, нещасний випадок чи самогубство – поки що невідомо. Однак за останній тиждень це вже друга подібна трагедія в Києві. Із місця повернувся Геннадій Вівданко. 15-річна Вікторія зранку, як зазвичай, пішла до школи, але до кінця уроків не досиділа. Зірвалася і попрямувала додому. Але замість свого 5-го поверху піднялася на 16-й і звідти зробила фатальний крок. Дівчина впала на дашок під'їзду, зазнала травм, несумісних із життям. Сусіди вчинком дитини шоковані. Я слухав про все, не свято. Боже. 15.01, я слышу крики. Так, не снимайте, пожалуйста. Мне стало погано, потому что я дуже почувствительный человек. Тому... Что сталося? Вибачте, я не можу, я утримуюсь від коментарів. Вікторія із 70-річною бабусею в цей будинок переїхали кілька років тому, розповідає голова ОСББ. Сім'я видавалася порядною і спокійною, каже жінка. Батько дівчинки жив окремо. А де мати – невідомо. Жінку нібито позбавили батьківських прав. І з донькою вона не бачилась. У її кімнаті все є. Я сьогодні була перший раз. Там комп'ютер, там все. І крісло, і все нове, все чистеньке, все нове. Я не можу вам сказати, я не знаю, що сталося з дитиною. Подруги Вікторії кажуть, у поведінці дівчинки підозрілого не помічали. Кажуть, вона була сумлінною ученицею, привітною і доброю. Хороша була, така тихоня, нормальна була. Не знаю, може, якась ссора. Я її вчора бачила, вона була нормальна, улыбалась, ходила в школі. А сьогодні ми, коли узнали, ми в шокі. Поліція відкрила провадження за кваліфікацією «навмисне убивство». Водночас не відкидають підбурювання до самогубства. Наразі правоохоронці перевіряють всі версії та встановлюють обставини не тільки цієї події, а інших також. Чи може це бути самогубство? Так, серед інших розглядається версія самогубства. Слідчі наразі вилучили комп'ютер та телефон загиблої та перевіряють усіх, з ким вона контактувала останнім часом. У поліції зазначають, це вже п'ятий подібний випадок у столиці від початку місяця. Тож правоохоронці просять батьків бути уважнішими до своїх дітей і приділяти їм більше часу. Більше дарити тепла своїм дітям, більше розмовляти з ними, більше вникати в їх життя, проблеми та круг їх друзів. Геннадій Вівденко, Геннадій Анікеєнко. Подробиці. Телеканал «Інтер».